This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, the Ukrainian Evening Tribune, is paid for by the Self-Reliance Association and guests. Вітаємо! Ви слухаєте українське радіомовлення, яке у сьогоденні звучить під орудою Асоціації «Самопоміч». Доброго вечора! Вітаємо всіх радіослухачів і хочемо вам подякувати за те, що ви з нами кожну середу слухаєте, підтримуєте, вболіваєте за українське радіомовлення, яке звучить від 7 до 8 години вечора у середу на хвилях 12:40 АМ. Наш головний спонсор – це єдина українсько-американська фінансова установа «Каса Самопоміч». Ми дякуємо нашому довголітньому спонсору за підтримку. Сьогодні радіопрограму ми розпочинаємо, і я дякую усім моїм колегам, які працювали над програмою. Залишайтеся з нами впродовж години. Українське сонце зійшло, Україна.
українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Доброго вечора. Ви слухаєте програму «Українська вечірня трибуна» і на черзі у нас випуск новин. Минулої доби, 16 липня, на фронті відбулося 86 бойових зіткнень. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Водночас російські війська активізувалися на Курахівському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України. Отож, загалом від початку минулої доби пройшло 86 бойових зіткнень. Російські загарбники завдали по території України 3 ракетних удари, а також 46 авіаударів, скинувши 82 каби. Крім того, російські війська задали для ураження 417 дронів камікадзе та здійснили понад 3 тисячі обстрілів по позиціях наших військ. Стосовно ситуації по основних напрямках фронту, на Харківському напрямку ворог 5 разів атакував оборонні рубежі наших підрозділів, на Куп'янському напрямку противник 9 разів проводив наступальні штурми, на Лиманському напрямку протягом доби російські загарбники 6 разів безрезультатно атакували позиції українців неподалік Невського та Макіївки. На Сіверському напрямку ворог наступав в районах Верхньокам'янського, Північного та Переїзного. Оборонці української землі зупинили 8 атак росіян, ще одне боєзіткнення продовжувалося ще вночі. На Краматорському напрямку триває 2 боєзіткнення поблизу Кліщіївки. На Торецькому напрямку російські війська 7 разів атакували сили оборони біля Північного Торецького та Нью-Йорка. Наші воїни зупинили 6 ворожих атак, одна атака все ще продовжувалася. А найбільшу активність російські загарбники проявили вчора на Покровському напрямку. Вони аж 19 разів намагалися прорвати нашу оборону неподалік населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Прогрес та Новоселівка Перша. Противник одночасно зазнає великих втрат. На цьому напрямку було знешкоджено 192 окупанти, також знищено танк, 2 бронемашини «Тигр», 2 безпілотних літальних апарати «Ланцет» та 1 «Суперкам». Крім того, було пошкоджено БТР, танк, 2 МотоЛБ та автомобілі. На Курахівському напрямку ворог також був активний, 17 разів атакував наші позиції. На Вереміївському напрямку загарбники здійснили наступальні дії неподалік Водяного та Константинівки. На Придніпровському та Оріхівському напрямках усі зусилля окупантів потіснити наші підрозділи загарбних позицій також не мали успіху. На інших напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. Ну і в підсумку, протягом минулої доби російська окупаційна армія втратила щонайменше 1100 військових. Українські бійці також знищили 13 танків і 44 артилерійські системи ворожого війська. І трошки є хороших новин на кінець з українських судів, особливо стосовно Романа Червінського. Отож, на кінець 15 липня суд призначив полковнику Роману Червінському заставу у 9 мільйонів гривень. Про це поінформував адвокат Константин Глоба. Він зазначив, що судовий розгляд тривав 7 годин, під час якого, за словами адвоката, обговорювали питання, як суд першої інстанції, виступ адвокатів протягом 3 діб, відобразив всього-навсього на половині сторінки А4 свого рішення. Також адвокат Глоба нагадав, що представник 4 потерпілих у справі полковника Романа Червінського повідомив про розірвання з ними договору. Прокурор все більше нервує і виправдовує свої невдачі вигаданим тиском із сторони адвокатів. Прокурору все складніше приховувати і заперечувати ключову роль СБУ у цій операції. Один з представників потерпілих сьогодні поставив під сумнів суб'єкта розслідування справи, заявивши, СБУ розслідує справу, фігурантом якої вони ж і є. Суддям все складніше надавати обґрунтоване неприйняття доводів захисту Червінського. Полеміка рефлекторно зводиться до примітивної мовчазної реакції суддів. 27 народних депутатів та окремо 51 особа виявили бажання взяти на поруки Червінського. Також адвокат додав, що результатом стала застава у розмірі 9 мільйонів гривень.
Нагадаю, що Роман Червінський був одним із розвідників, які у 2020 році організували операцію із затримання російських найманців з ПВК «Вагнер», виманюючи їх у Білорусь. Там найманці мали б сісти на літак, який згодом українські спецслужби аварійно посадили б в Україні. Проте операція зірвалася. 24 червня 2021 року президент Зеленський підтвердив підготовку спецоперації щодо вагнерівців. Також Зеленський заявив, що спецоперація щодо вагнерівців – це нібито ідея інших країн, і Україну максимально втягували в це питання. У грудні 21-го року розвідники ГУР МО Червінський та Семенюк розповіли про зраду цієї операції. За словами Червінського, кілька людей з Офісу президента могли злити операцію щодо операції із затримання вагнерівців. А ми вже знаємо з слів самого Зеленського, що фактично він розказав про це все Лукашенкові. Також Червінський розповідав, що Офіс президента погрожував екс-розвідникам кримінальним провадженням. Отож, тепер є надія, що полковник Червінський зможе вийти з тюрми під заставу, і люди взяли збиратися уже гроші, цю суму для того, щоб внести заставу за полковника Червінського. І з того, що відомо, практично всю частину застави вніс президент Порошенко, і тепер тільки справа за судом, скільки там часу займе офіційна процедура, щоб можна було випустити Романа Червінського. Будемо сподіватися, що ця зліплена просто з нічого справа розвалиться. Полковник зможе знову працювати для України і відстоювати її незалежність. А всі винні в цій сфабрикованій справі будуть відповідати перед законом. Включно з президентом Зеленським. І незважаючи на те, що в країні йде війна, між партіями, звичайно, йдуть свої якісь конфлікти. Зокрема, стало відомо, що делегацію партії «Європейська солідарність», яка отримала ще кілька місяців тому запрошення від Республіканської партії США на з'їзд, власне, цієї партії, який відбувся в Мілуоках три дні тому, так от партію представників «Європейської солідарності» просто не випустили з країни. При будь-якому розкладі виборів у США Україна продовжує втрачати двопартійну підтримку в США. Що таке втрата підтримки, ми вже, звичайно, пересвідчилися зовсім нещодавно при затримці допомоги від Сполучених Штатів Америки. Все це відбувається на тлі нових невдач Збройних сил України на фронті, на тлі російського безперервного наступу. Отож, дуже прикро, що президент Зеленський, його офіс на чолі з Єрмаком, блокують хороші ініціативи партії «Європейська солідарність» по міжнародній роботі, по міжнародній політиці. Також цікава інформація про хабарництво на ремонті інфраструктури на Сумщині. Отож, повідомлено про підозру чинному народному депутату. Звичайно, народний депутат виявився з партії «Слуга народу». Тож прокурорами САП та детективами НАБУ викрито народного депутата України, який вимагав хабар за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури на Сумщині. А Сумщина – це фактично прикордонна територія, до речі. У межах досудового розслідування встановлено, що народний депутат вимагав 14% від суми коштів, виділених на ремонт водогону в Охтирському районі Сумської області, з яких 10% призначалось йому особисто, та 4% для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів. Отож, за версією слідства, мова йде про 3,4 мільйона гривень. Нардепу повідомлено про підозру в вчиненні злочинів і вирішується питання обрання запобіжного заходу. У повідомленні не зазначено імені фігуранта, однак, як стало відомо, йдеться про народного депутата Миколу Задорожнього із фракції «Слуга народу». І трошки є хороших новин. Все-таки з фронту бійці 72-ї бригади ліквідували новий російський танк, вартість якого понад 4,5 мільйони доларів. Це були бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, і за допомогою дрона вони підірвали новітній російський танк «Прорив», такий розхвалений. Про це вони повідомили на сторінці своєї бригади і оприлюднили навіть відео своєї роботи. Наші солдати знають, як палити мільйони доларів, і на відео гордість російського оборонпрому танк Т-90М «Прорив» чудово детонує після неочікуваної зустрічі з українським дроном.
Також у бригаді закликали охочих нищити ворога приєднуватися до бригади чорних запорожців. Також президент Зеленський заявив, що український завод став лідером у Європі з виробництва САУС, самоходних артилерійських установок. Отож, президент України під час конференції 15 липня заявив, що з усіх заводів Європи найбільшу кількість артилерійських систем виготовляють в Україні. А на запитання журналістів про те, скільки САУ «Богдана» Україна виробляє на місяць, Зеленський відповів: «Виробляємо сьогодні потужну кількість САУ «Богдана». Із заводів у Європі, я б сказав, найбільша кількість артилерійських систем на місяць виробляється нашим підприємством. Також Зеленський заявив, що Україна займається також іншими системами, які дадуть можливість нам бути більш далекобійними. За його словами, розробки вже є. Ну, що ж, будемо дуже сподіватися. Також є хороші новини з Чорного моря. Отож, станом на 15 липня у Чорному морі не залишилося жодного ворожого корабля. Ну, принаймні, про це заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Пеленчук. І він заявив, що останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії вийшов з окупованого Криму. Цитую, останній сторожовий корабель ЧФ РФ просто зараз звалює з нашого Криму, запам'ятайте цей день, наголосив Плетенчук. Також в військово-морських силах повідомили, що в Чорному морі на ранок 15 липня ворожі кораблі відсутні. При цьому в Азовському морі, за даними ВМС, було 3 ворожі кораблі, але серед них не було носіїв крилатих ракет «Калібр». За добу в інтересах Російської Федерації прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря 6 суден, із них 3 продовжували рух у напрямку протоки Босфор, до Азовського моря 5 суден, із них ні один не рухався з протоки Босфор, йдеться у повідомленні військово-морських сил. Отож, як співається в пісні, Чорне море – наше море. А чеська компанія вироблятиме в Україні гвинтівки «Кольт». Україна та Чехія підписали 2 угоди в галузі оборонної промисловості. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на спільній прес-конференції з очільником чеського уряду Петром Фіалою. Отож, за словами Дениса Шмигаля, друга підписана угода передбачає виробництво штурмових гвинтівок компанії Colt CZ в Україні. Угода була укладена між чеська «Збройонка» та українським підприємством, яке прем'єр, на жаль, з міркувань безпеки не назвав. Чудова новина для всіх ініціативних та цілеспрямованих студентів шкіл, коледжів та університетів, які беруть активну участь у житті нашої спільноти. Кредитівка «Самопоміч» проводить розіграш стипендій. Оберуть 25 переможців, кожний з яких отримає по 1000 доларів. Всі умови конкурсу на сайті кредитівки selfreliance.com у розділі «Scholarship». Термін подачі заявок лишень до 31 липня 2024 року. Не втрачайте свій шанс та прекрасну нагоду збільшити свій фінансовий бюджет на навчання. Подавайте заявки онлайн вже сьогодні. І ми продовжуємо випуск новин на програмі «Українська вечірня трибуна». Зараз поговоримо про новини Сполучених Штатів і світу. Ну, напевно, всі, хто живуть в Чикаго, вже знають, що в околицях Чикаго пройшло торнадо. Це було в понеділок вечором. І багато було пошкоджено будинків, дерев, автомобілів від сильного шторму, від сильного вітру. Сподіваюся, що у вас все в порядку з тим питанням. А стосовно політики. Дональд Трамп набрав достатню кількість голосів, щоб стати кандидатом у президенти від Республіканської партії. Делегація з Флориди поставила його на перше місце під час поіменного голосування на Національному з'їзді Республіканської партії, котрий відбувся в понеділок у Мілвоках. Також Трамп призначив сенатора США Джея Лівенса своїм кандидатом у віце-президенти. Цитую. Після тривалих роздумів, а також враховуючи надзвичайні таланти багатьох інших, я вирішив, що людиною, яка найкраще підходить для посади віце-президента Сполучених Штатів, є сенатор Джей Ді Венс від великого штату Огайо, написав Трамп у своїй соцмережі. Отож, хто такий Ді Венс? Голос Америки нагадує, що Ді Венса обрали до Сенату ще в 2022 році. До цього він не обіймав жодної виборної посади. Він є досить молодий, він одружений, має 3 дітей.
Після закінчення середньої школи пішов у корпус морської піхоти, працював в прес-службі та воював на війні в Іраку, перш ніж здобути ступінь бакалавра і юриста. Венс, на жаль, виступав проти допомоги Україні і зазначив, що понад 60 мільярдів допомоги в теперішньому пакеті – це лише маленька частина того, що потребує Україна, щоб переломити хід війни, і Сполучені Штати нібито не мають індустріальної спроможності зробити достатньо зброї, необхідної Україні для перемоги. Також Венс заявляв, що потреби України в солдатах та боєприпасах настільки великі, що нібито ані Україна, ані союзники не здатні це забезпечити. Тому він пропонував США говорити з російським диктатором Путіним про завершення війни в Україні. Венс пояснив, що не закликає до капітуляції, але хоче, щоб президент США Джо Байден виступив посередником в укладенні мирної угоди, адже наразі адміністрація нібито не має життєздатного плану перемоги українців у цій війні. Ну, сподіваємося, що трошки його риторика зміниться після виборів. Ну і, звичайно, новина, про котру всі говорили уже цілий тиждень, це замах на колишнього президента Трампа. Тож 13 липня на передвиборчому мітингу поблизу міста Батлер в Пенсильванії кандидат в президенти Дональд Трамп зазнав легкого поранення правого вуха. Випущена по ньому куля злегка торкнулася тільки вуха і, на жаль, вразила людину за його спиною. Секретна служба США, яка охороняє Трампа, ліквідувала ймовірного стрільця, що для ведення снайперського вогню із напівавтоматичної гвинтівки AR-15 розташовувався на даху виробничого приміщення всього за якісь 120 метрів від цілі. Ним виявився 20-річний Томас Меттью Крукс із Бетл-парка, також проживав у штаті Пенсильванія. Ну, не знаю, щось мені дуже все підозріло виглядає, тому що буквально з відстані 120 метрів вразити людину – це є досить просто. З одної сторони, з другої сторони, як так сталося, що вся дуже потужна американська служба безпеки допустила, щоб хтось заліз на дах на мінімальній відстані від кандидата в президенти і зміг вистрілити навіть кілька раз аж перед тим, як його ліквідували. 15 липня стало відомо, що секретна служба Сполучених Штатів Америки посилила заходи безпеки щодо екс-очільника Білого Дому і кандидата Дональда Трампа після цього замаху. Голова Сенату з питань внутрішньої безпеки Гаррі Пітер заявив, що комітет починає двопартійне розслідування замаху на екс-президента Дональда Трампа. Можливо, вам буде цікавити, хто такий, ким був той стрілок. З того, що ми знаємо, це був 20-річний Томас Меттью Крукс. За словами його колишніх однокласників, Крукс був відомий своїми зухвалими консервативними поглядами під час дискусії і дебатів про політику, тому вони здивувалися його вчинку, власне, спробою вбити кандидата-консерватора. Крім того, Крукс був офіційно зареєстрований як прихильник республіканської партії, яку представляє Дональд Трамп. У суботу ввечері, 14 липня, Крукс відкрив вогонь з даху будівлі поблизу місця проведення мітингу на Ринковій площі в Батлері. Він, правда, попав Трампу тільки в ліве вухо під час виступу на мітингу. І згідно з джерелами в правоохоронних органах, гвинтівка, якою користувався Крукс, була законним чином придбана його батьком, але видно, що той Крукс досить погано тренувався з неї. Не поціливши в Трампа, Томас кілька разів вистрілив по присутніх, він убив одну людину і двох поранив, самого стрільця ліквідував снайпер з контрштурмової групи секретної служби США. Отож, розслідування ФБР триває, і мотивація стрільця на даний момент невідома. Ну, і вже його не можна буде спитатися, оскільки він уже мертвий. І трошки новина з іншої сторони світу. Ввечері вівторка, 16 липня, армія оборони Ізраїлю вдарила по військових об'єктах угрупування Хезболла у трьох районах на півдні Лівану. Ізраїльські військові завдали ударів по військових структурах Хезболли в районах Кфекла і Айта-еш-Шаб на півдні Лівану. Крім того, Цахал завдав ударів по інфраструктурі терористів Хезболли в районах Айтанур і Айта-еш-Шаб на півдні Лівану. Армія оборони Ізраїлю також додавала відео підтвердження знищення об'єктів Хезболли. А політичний лідер Хамас Ісмаїл Ханія заявив, що угруповання виходить з переговорів про перемир'я в Газі. Натомість член політбюро Азад Ар-Рішк спростував ці повідомлення. А колишній
Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон зустрівся з кандидатом у президенти США від республіканської партії Дональдом Трампом. Отож, бачите, на сьогодні цей день новини про Трампа. Джонсон виклав спільне фото з Трампом у мережі Twitter, як тепер називається X. Цитую, приємно зустріти президента Трампа, який перебуває у відмінній формі після ганебного замаху на його життя, написав Джонсон. Він додав, що під час розмови з Трампом вони обговорювали Україну. Я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни на захисті демократії, висловив переконання Джонсон. А Борис Джонсон, він прибув до США на з'їзд республіканської партії, і окрім нього були там присутня колишня прем'єрка Британії Ліз Трас. Ну, принаймні сподіваємося, що нашому улюбленому Борису Джонсону вдалося якось промовити до логічного мислення Дональда Трампа, і, можливо, він трошки змінить свої погляди на уставлення до України. А Канада виділяє 389 мільйонів канадських доларів на підготовку українських військових пілотів і технічне обслуговування винищувачів F-16. Про це повідомляється на сайті Офісу прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Кошти підуть на підтримку підготовки пілотів Збройних сил України, а також на забезпечення критично важливого обладнання для безпечної експлуатації винищувачів F-16. Виділені кошти будуть багаторічним внеском Канади і у коаліції у можливостей військово-повітряних сил на наступні 5 років. Таким був випуск новин на програмі «Українська вечірня трибуна». Новини для вас підготував Юрій Сорока. Шановні слухачі, Асоціація «Самопоміч» допомагає сім'ям з заявами на різні види допомоги, включаючи грошову допомогу, кошти на продукти та медичне страхування по програмі Medicaid. Крім того, ми допомагаємо в процесі отримання дозволу на роботу та заяви на номер соціального страхування. Ми також допомагаємо з заповненням заяв на одноразові гранти для сімей іммігрантів. Наша мета – зробити процес заявок якнайпростішим. Якщо у вас є будь-які питання, телефонуйте нам за номером 773-692-1010. 773-692-1010. Всі послуги є безкоштовними. Слава Україні! З вами програма «Українська вечірня трибуна». До вашої уваги випуск спортивних новин. Футбол. Завершилося Євро-2024. Збірна Іспанії перемогла національну команду Англії у фінальному матчі з рахунком 2-1. Збірні Іспанії підкорилися два історичних рекорди Чемпіонату Європи з футболу. Перемога над Англією стала для іспанців сьомою на цьому турнірі. Червона Фурія стала першою збірною в історії, яка виграла 7 матчів на одному чемпіонаті Європи. Олімпійська збірна України з футболу U-23 зіграла в нічию 1-1 проти однолітків з Єгипту в першому контрольному матчі перед стартом на Олімпійських іграх 2024 року. Також збірна України U-19 зіграла в нічию з Північною Ірландією на старті юнацького Євро 2024 року. Жіноча збірна України з футболу з розгромним рахунком 5-0 перемогла Косово та вийшла до плей-офф відбору на Євро 2025 року. Теніс. На жаль, Еліна Світоліна не змогла пробитися до півфіналу Вимблдон 2024 року. У матчі 1/4 фіналу Еліна зазнала поразки від 4-ї ракетки світу Олени Рибакіної з Казахстану. Українська легкоатлетка Марина Бехроманчук завоювала бронзову медаль у потрійному стрибку на етапі Діамантової ліги в Монако. Уродженка Хмельницької області посіла третє місце з результатом 14,81 метра. Збірна України перемогла у командному заліку першості Європи зі стрибків у воду серед юніорів у польському місті Жешов. Наші спортсмени здобули 17 медалей – 6 золотих, 9 срібних та 2 бронзові. Українська чоловіча збірна з голболу стала віце-чемпіоном міжнародного турніру в Єгипті. Наша команда провела 5 відбіркових ігор, у всіх із яких здобула перемогу. І вийшла до півфіналу, де розгромно перемогла Хайль Хлопс ОАЕ. Українець Олег Петренко – чемпіон світу з армреслингу. Українець виборов титул чемпіона світу серед професіоналів у турецькому Стамбулі. З вами була Українська вечірня трибуна та її ведуча Катерина Ткаченко. Чудова новина для всіх ініціативних та цілеспрямованих студентів шкіл
коледжів та університетів, які беруть активну участь у житті нашої спільноти. Кредитівка «Самопоміч» проводить розіграш стипендій. Оберуть 25 переможців, кожний з яких отримає по 1000 доларів. Всі умови конкурсу на сайті кредитівки selfreliance.com у розділі «Scholarship». Термін подачі заявок лишень до 31 липня 2024 року. Не втрачайте свій шанс та прекрасну нагоду збільшити свій фінансовий бюджет на навчання. Подавайте заявки онлайн вже сьогодні. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Oh,
Доброго вечора, дорогі слухачі радіо «Українська вечірня трибуна». На часі культурно-мистецькі новини з України, і з вами я, Віра Бойчук. Міністерство закордонних справ працює над трьома блоками питань у сфері захисту культурної спадщини у збройному конфлікті, адаптації застарілого міжнародного законодавства, притягнення Росії до відповідальності за злочини в галузі культури і зменшення впливу країни-агресора в ЮНЕСКО. Про це заявила заступниця міністра закордонних справ Ірина Боровець у виступі на відкритті міжнародної конференції «Захист культурної спадщини та протидія культурному стиранню у збройному конфлікті». Нові виклики та досвід України, повідомляє кореспондент «Укрінформ». Міністерство закордонних справ працює над трьома блоками питань. Перший – це адаптація трошки застарілого чи не готового до умов нової війни міжнародного права зі збереження культурної спадщини. Коли воно писалось, ніхто не був готовий до того, що якась країна буде навмисно знищувати об'єкти культурної спадщини. Це важка, надскладна, довгострокова робота, але вона вже почалася, сказала Боровець. Другий блок – це відповідальність Росії за військові злочини в галузі культури, наголосила вона. У цьому контексті заступниця міністра нагадала, що в Україні вже 25 об'єктів культурної спадщини отримали тимчасовий посилений захист ЮНЕСКО. За її словами, вся документація щодо цих злочинів буде передана відповідним органам до притягнення агресора до відповідальності. Третій блок – зменшення впливу Росії в рамках ЮНЕСКО. Ми всі хотіли б, щоб Росія припинила бути членом ЮНЕСКО. На жаль, це неможливо, але можливо блокувати різними методами її участь в організації. Україні вдалося зробити багато. Ми в 2022 році заблокували проведення 45-ї сесії Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО на території країни-агресора, а в 2023 році заблокували обрання Росії до 9 керівних органів ЮНЕСКО, одним з яких є виконавча рада ЮНЕСКО. Ця робота триватиме й надалі, запевнила заступниця очільника МЗС. У Києві відкривається виставка унікальних експонатів, відомих як «Скіфське золото», що повернулися до нас з Нідерландів після майже 10 років судів. Скарбниця Національного музею історії України на території Києво-Печерської лаври представила знаковий виставковий проект «Скарби Криму. Повернення». Очам відвідувачів відкрилися понад 500 унікальних артефактів, які Росія незаконно намагалася привласнити. Давньогрецькі, давньоримські, пізньоскіфські, скармацькі, гуцькі та готські речі, знайдені під час археологічних досліджень у Криму. Кримські скарби вдома. І це, без перебільшень, історична перемога України в боротьбі за культурну спадщину, яку століттями намагається вкрасти Російська імперія. Наголосив у коментарі «Укрінформу» ВО міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв напередодні її відкриття. На Донеччині нині надважливо зберегти людей, культуру і забезпечити безперервність мистецької освіти. Про це заявив ВО міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв під час зустрічі з представниками сфери культури Слов'янської територіальної громади в межах робочої поїздки в Донецькій області. Передає «Укрінформ» з посиланням на прес-службу МКІП. Попри війну, життя у Слов'янську продовжується. Ми знаємо про проблеми релокованих закладів та тих, хто працює на прифронтових територіях. Це питання евакуації музейних фондів, втрата кадрів та багато інших. Та попри все це, маємо продовжувати працювати. Саме культура створює картину місцевості. Сьогодні надважливо зберегти людей, забезпечити безперервність мистецької освіти наших дітей, адже саме за їхнє майбутнє в Україні ми боремось, наголосив Карандєєв. Він закликав колег звертатися із конкретними запитами та пропозиціями до МКІП
та підкреслив, що нині міністерство працює над тим, аби змінити підхід до бронювання працівників сфери, а також над визнанням закладів культури критичними для життєзабезпечення регіону. Дизайнерка з українським корінням Єва Герцог представила на Берлінському тижні моди свою нову лінію колекцію, яка вразила гостей ніжністю, елегантністю та романтичністю. Сама героїня вечора вийшла у футболці власного дизайну зі словами «Воля», стилізованими під тризуб. Вона розповіла, що це перший показ після того, як почалася пандемія, а потім і повномасштабна російська війна проти України. Проте останні 2 роки справ у дизайнерки було багато. Єва ще до початку повномасштабної війни займалася благодійною діяльністю, але після 24 лютого 2023 року спрямувала всі свої сили на допомогу Україні. Зокрема, заснувала фонд «Емва Фондейшн» і відправляла вантажівки з гуманітарною допомогою, продуктами харчування, медикаментами та обладнанням. А також створила в перші тижні війни разом з рідними та друзями інфраструктуру для підтримки українських біженців. Їй допомагали численні знайомі та організації. З вами були культурно-мистецькі новини з України спеціально для радіо «Українська вечірня трибуна». В етері «Українська вечірня трибуна». Добрий вечір, дорогі радіослухачі. Говорить до вас Оленка Гірна. Прийшов час на наш календар подій. Спільнота Help Heroes of Ukraine, допоможе героям України, проводить збір на дрони-безпілотники для головного управління розвідки Міністерства оборони України. За внесок в сумі $50 отримаєте лотерейний квиток на виграш автомобіля Mitsubishi Outlander Sport від компанії Off-Lease Cars. Придбати лотерейний квиток можна за посиланням на сторінці Help Heroes of Ukraine. Український конгресовий комітет Америки від Ілліної повідомляє, що церемонія підняття державного прапора України на честь 33-ї річниці незалежності нашої держави відбудеться на площі біля Daily Center за адресою 50 West Washington Street в Чикаго в четвер 1 серпня о годині 12-й пополудні. Ukrainian Daughters Foundation, фундація доньки України, запрошує на зустріч з лікарем Стів Доннелі та перекладачкою Вікторією Будковською, які рятують життя наших воїнів на передовій. Гості розкажуть про медичне тренування в умовах війни, поділяться досвідом життя в Україні. Зустріч відбудеться в п'ятницю, 19 липня, у Sister City Library за адресою 2842 West Chicago Avenue в Чикаго. О 7 годині вечора. Ціна квитка – $35. В Українському національному музеї в Чикаго експонується виставка робіт литовського фотографа Антанаса Суткуса під назвою «Не всі з них». Виставку організували Генеральні консульства України та Литви в Чикаго. Адреса музею – 2249 West Superior Street в Чикаго. Вхід до музею коштує $10. Виставка чорно-білих картин художника Василя Савченка та поезії Олександра Найди під назвою «The Ground of Things» – «Основа речей» триває в Українському інституті модерного мистецтва при 2320 West Chicago Avenue в Чикаго. Концерт класичної української музики у виконанні братів Мирослава і Назарія Михайленків та Юлії Перехожук відбудеться в Українському інституті модерного мистецтва в Чикаго – при 2320 West Chicago Avenue в неділю 21 липня о годині 1:30 пополудні. Добровільні пожертви при вході будуть передані через 36-й відділ Союзу Українок Америки на кровоспинні пов'язки та на притулок для тварин у Києві.
Sunset Cruise – круїз при заході сонця. Українська забава на кораблі відбудеться в неділю 28 липня. Улюблені диск-жокеї, яхта прийме на борт 400 гостей. Збір коштів та аукціон на користь благодійного фонду Revived Soldiers of Ukraine, який займається реабілітацією та протезуванням важкопоранених військових Збройних сил України. Вхід на Anida D Yacht Charter 200 North Breakwater Access. Квитки можна придбати на www.moloco.us. Парафія Святого Володимира за адресою 2250 West Cortez Street в Чикаго запрошує на фестиваль Taste of Ukraine – Смак України в суботу 27 і в неділю 28 липня. Жива музика, виступи українських артистів і танцювальних колективів, холодне пиво і смачна їжа, лотерія. Допоможемо Україні разом. Якщо бажаєте спонсорувати цей фестиваль, телефонуйте на число 609-847-9203. По докладну інформацію звертайтеся на числа 773-278-2827 і 609-947-8708. Українська католицька парафія Святого Йосифа Обручника при 5000 North Cumberland Avenue в Чикаго запрошує дітей віком від 7 до 14 років відвідати денний табір «Канікули з Богом», який триватиме від 29 липня до 2 серпня та від 5 до 9 серпня. У програмі молитва, катехізація, веселі гри в колі друзів. По інформацію дзвоніть до Софії на число 312-722-3487 та до Олени на число 773-837-7435. Щорічний фестиваль «Юкітоберфест» відбудеться на парафії Святого Йосифа Обручника в суботу 17-го від години 2-ї пополудні до 10-ї вечора та в неділю 18 серпня від 12-ї пополудні до 10-ї години вечора. Школа українознавства при парафії Святого Андрія Первозванного Православної Церкви України в місті Блумінгдейл за адресою 300 East Army Trail Road оголошує прийом учнів віком від 4 років на 2024-25 навчальний рік. Школа працює в суботи від 9 години ранку до 1 години пополудні. Початок навчання 7 вересня. Телефон для довідок 312-721-8053. Електронна адреса st.andrewsyukerschool@gmail.com. Гармонія через мистецтво. При підтримці Асоціації «Самопоміч» безкоштовні заняття з арт-терапії проводить у понеділки о годині 5:45 вечора Катерина Ткаченко, дипломована художниця та арт-терапевт. Заняття триває 40 хвилин, воно не є клінічним. Адреса Асоціації – 2456 West Chicago Avenue в Чикаго. Зареєструйтеся та отримайте докладну інформацію під електронною адресою ka23tka@gmail.com. Асоціація «Самопоміч» надає безкоштовні заняття з англійської мови в онлайн-форматі. Для реєстрації пишіть електронного листа до olga.t@welcomeukraine.us. Надаються також безкоштовні заняття в очному форматі у Чикаго, Палатайн та Блумінгдейл. Реєстрація на місцях. Асоціація «Самопоміч», що постійно допомагає українцям, працює за адресою 2453 West Chicago Avenue в Чикаго. Тут вам допоможуть заповнити такі документи, як допомога на харчування, медичне страхування, фінансова допомога, отримання дозволу на працю, номер соціального страхування, статус тимчасового захисту. Тут отримаєте консультацію від імміграційного адвоката, допомогу для літніх людей та допомогу у пошуку праці. Тут також працюють курси англійської мови. Число телефону Асоціації «Самопоміч» 773-692-1010. Є окреме число для пошуку роботи 773-543-5517. Всі послуги надаються безкоштовно. Це були наші громадські повідомлення. Говорила до вас Оленка Гірна. Дякую, що нас слухаєте. Почуємося і побачимося. На все вам добре, на добраніч.
Добрий вечір, шановні радіослухачі! З вами рубрика «Містами України». На півночі Тернопільщини розкинулося мальовниче містечко Почаїв. Воно знане як одна з найбільших духовних скарбниць України. Завдяки цьому сюди щороку приїздять десятки тисяч туристів. Древнє місто досі невідомо, коли саме заснували Почаїв. Перша писемна згадка приблизно 1450 рік. От тільки історики вважають, що місто як мінімум на два століття старше. На жаль, багато що в Почаєві зруйнувалося, чи то з війнами, чи з часом. Проте частково вцілів чоловічий монастир, заснований у далекому 1597 році. Сьогодні його можна побачити в старому Почаєві. Важливий осередок культурного життя України. Йдеться про Почаївську друкарню, засновану в 1730 році. Проте задовго до цього, у 1618-му, в місті діяла мандрівна друкарня Кирила Транквіліона Ставровецького. Обидві стали рушійним поштовхом для розвитку міста. Зокрема, у Почаєві організували літературні клуби та читання, на зустрічі яких з'їжджалася інтелігенція зі всієї України. Як вважають, зародження духовного центру в Почаєві почалося в 1240-му, коли монахи звели чоловічий монастир. Перша письмова згадка про сакральний комплекс датується 1527 роком. Відтоді лавру почали розбудовувати з неймовірним розмахом. Не тільки сама лавра вражає розмахом, чого лише вартує її дзвіниця. Споруду звели за вишки 65 метрів. Завдяки цьому вона є третьою за розміром дзвіницею в Україні. Чудотворну ікону Божої Матері, згідно з легендами, у Почаєві знайшли в 1597-му. Вже в 1675-му ікона допомогла відбити навалу турків, які хотіли вщент зруйнувати лавру. Окрім цього, тут є цілющі мощі, інші ікони, відбиток стопи самої Богородиці тощо. Почаївській лаврі може позаздрити будь-який духовний центр. Весь ансамбль складається з 16 церков, з-поміж яких Свято-Успенський собор, Троїцький собор, Келії, надбрамний корпус, архієрейський дім, дзвіниці, резиденція архієпископа, гори, тераси, мальовничі ландшафти. На території лаври є 13 дзвонів, двоє з яких годинкові. Сьогодні найгучніший з них чути аж в радіусі 10 кілометрів. Проте, як стверджують екскурсоводи, ще кілька років тому відлуння ширилося на 30 кілометрів довкола. До слова, найбільший дзвін тут – заважує аж на 11,5 тонн. Чудова новина для всіх ініціативних та цілеспрямованих студентів шкіл, коледжів та університетів, які беруть активну участь у житті нашої спільноти. Кредитівка «Самопоміч» проводить розіграш стипендій. Оберуть 25 переможців, кожний з яких отримає по 1000 доларів. Всі умови конкурсу на сайті кредитівки selfreliance.com у розділі «Scholarship». Термін подачі заявок лишень до 31 липня 2024 року. Не втрачайте свій шанс та прекрасну нагоду збільшити свій фінансовий бюджет на навчання. –
Подавайте заявки онлайн вже сьогодні. Дорогі радіослухачі, ось і підійшов до завершення сьогоднішній випуск нашого радіомовлення. Я дякую моїм колегам, які працювали над програмою. Прощаючись з вами, бажаємо усім вам міцного здоров'я та радості. А в нашій Україні нехай запанує Богом подарований мир. На добраніч. Слава Україні! Героям слава! Зазулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівча жена отару плає, тьохну пісню соловей за всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Біля пруду з черемоша п'ють холодну воду, у садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Preceding program, the Ukrainian Evening Tribune, was paid for by the Self-Reliance Association and guests. This is Access Radio Chicago, AM 1240, WSBC, Chicago.